Ліжко, чиста білизна, шафа для одягу та вбральня. Такими привілеями може скористатися військовий АТО під час буферного перепочинку. Два номери різні за класом. Звичайний на 4 особи та напівлюкс на 2. Такі, як військовий Сергій, після польового життя на умови не зважають. Нарікає лише, що готель з'явився запізно. Його побратими встигли і ніч покукувати, і на лавах для сидіння поспати. Многі люди просилися по домам і спали на лавочках, несмотря на що вони не привикші, звісно, в окопах. Но, во всяком случае, хотелось бы и почувствовать и уюта. Если вы видели условия, которые в АТО, то это царский дворец. Есть хотя бы где поспать, отдохнуть, и помыть, привести себя в порядок и приехать уже домой не чукчей, а нормальным военнослужащим. Заселитися сюди може кожен атошник. Чи він уже демобілізований, чи нині боронить кордони країни. Ідеї волонтерів. Вони ж разом із співробітниками готелю думають, як ще й нагодувати відпочивальників безкоштовно. Волонтери обещали, и сотрудники гостиницы, большое им спасибо, тоже участвуют в этом процессе, обещают обеспечить бесплатным питанием, но насколько это востребовано, это уже индивидуально будут подходить. Про відпочинок у готелі військові можуть дізнатися від міліцейських патрулів. З собою боєць повинен мати посвідчення особи. На сьогоднішній момент у нас є воєнні патрулі, которые патрулируют, предупреждены и при проверке документов и проверке удостоверения личности будут информировать об этом. В процессе, так скажем, устройства в эту гостиницу будет принимать непосредственное участие дежурный помощник военного коменданта железной дороги. Поки що на двох номерах зупиняться, але за потреби готель розширять. Евеліна Михайленко, Максим Бодриченко. Новини 9 каналу.